Май, ж мене не бісив вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знай, мене ти більше не вставляй. Ті гуси-гуси ви розлетіли, і я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли. Ми з тобою на короткій, з мене скріфа, з тебе вудка. Ріхтер грає Баха на пластинці. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. Що наші гуси прилетіли. Ми йдемо на різні туси і відлетіли.